Розв'яжемо задачу. Стрічковий магніт починає рухати відносно провідного кільця. Треба визначити напрямок індукційного струму, що виникає в кільці. Розглянемо чотири можливі варіанти руху магніту відносно кільця. Варіант 1. В першому випадку ми будемо наближати магніт до кільця північним полюсом. Для визначення напрямку індукційного струму скористаємося правилом Ленца. В першому пункті правила визначаємо напрямок вектора магнітної індукції магнітного поля магніту. Магнітне поле прямого магніту являє собою лінії, що пронизують магніт і мають напрямок від південного полюса до північного всередині магніту. Наступним пунктом визначаємо, як змінюється кількість ліній, що пронизує замкнене кільце. В нашому випадку ми наближаємо магніт до кільця, отже, магнітний потік через кільце буде збільшуватись, оскільки кількість ліній через кільце зростає, то індукційний струм, який виникає в кільці, буде протидіяти зростанню ліній, а отже буде мати. Магнітне поле індукційного струму буде мати протилежний напрямок до магнітного поля магніту. Вектор Б магнітні лінії магнітного поля магніту. Вектор Б магнітні лінії магнітного поля кільця. Для визначення напрямку індукційного струму скористаємося правилом охоплення правою рукою. Правою рукою охоплюємо кільце таким чином, щоб великий палець показував на напрямок магнітних ліній магнітного поля індукційного струму. Тому в нашому випадку це буде виглядати таким чином. Отже, ми визначили напрямок індукційного струму в кільці при наближенні магніта до кільця північним полюсом. Розглянемо випадок 2. В цьому випадку ми наближаємо магніт до кільця південним полюсом, стрілкою вкажемо напрямок руху магніту. Знову ж таки, за правилом Ленца визначаємо напрямок магнітного поля магніту, тобто зовнішнього поля. Магнітні лінії пронизують магніт і напрямлені від південного полюса до північного, позначимо ці лінії літерою Б. Оскільки ми віддал... наближаємо магніт до котушки, то кількість ліній, що пронизує котушку, буде збільшуватись. Таким чином, магнітне поле індукційного струму, що виникає в котушці, Завдяки явищу електромагнітної індукції, будуть протидіяти зростанню ліній магнітного поля магніту. Ще раз нагадую, лінії зростають за рахунок того, що ми наближаємо магніт до котушки. Отже, напрямок магнітних ліній магнітного поля індукційного струму протилежний до напрямку магнітних ліній магнітного поля магніту. Позначимо ці лінії. Без штрих. Саме завдяки їм ми визначимо напрямок індукційного струму всередині кільця. Знову скориставшися правилом обхвата правою рукою. Охоплюємо так правою рукою кільце, щоб великий палець вказував на напрямок магнітних ліній. А чотири пальці на напрямок струму. Визначили напрямок індукційного струму в другому випадку. Третій випадок. В третьому випадку віддаляємо магніт від кільця північним полюсом. Першим пунктом визначаємо напрямок магнітних ліній магнітного поля магніту. Вони пронизують магніт. І напрямлені від південного полюса до північного всередині магніту. Оскільки ми віддаляємо магніт від кільця, то тепер кількість магнітних ліній, що будуть пронизувати кільце. Зменшується, магнітний потік спадає. І за законом електромагнітної індукції, напрямок магнітного поля, що виникає всередині кільця, буде мати такий же напрямок, як напрямок зовнішнього поля. Воно буде підтримувати зовнішнє поле своїм напрямком, оскільки кількість ліній, що пронизує кільце, зменшується. Кільце не хоче зміни магнітного поля. Вектором B Позначимо магнітні лінії магніту вектором B' магнітні лінії індукційного струму. За правилом обхвата правою рукою визначаємо напрямок індукційного струму в кільці. Великий палець вказує напрямок магнітних ліній. Чотири пальці напрямок індукційного струму. Визначили напрямок в третьому випадку. В четвертому випадку віддаляємо магніт від кільця південним полюсом. Визначаємо напрямок магнітних ліній магнітного поля магніту. Вони напрямлені від південного полюса до північного. Позначимо їх літерою Б. Кількість магнітних ліній, що пронизують кільце, зменшується. За законом електромагнітної індукції, магнітне поле індукційного струму, що виникає при цьому в кільці, буде мати такий напрямок, щоб не давати магнітному потоку змінюватись. А отже, магнітне поле індукційного струму буде підтримувати зовнішнє магнітне поле своїм напрямком. Тому напрямок магнітного поля індукційного струму, що пронизує кільце, без штрих, буде. Такий, як і напрямок зовнішнього поля магніту. За правилом правої руки визначаємо напрямок індукційного струму. Охоплюємо кільце правою рукою так, щоб великий палець вказував на напрямок лінії без штрих. Визначили напрямок індукційного струму в кільці в четвертому випадку. Ми розглянули всі можливі випадки руху магніту відносно кільця і Виникнення індукційного струму в кільці при цьому задачу розв'язано.